Ніна Недбайло з Лисичанська Луганської області переїхала до Тернополя в березні. Розповідає, спочатку разом з донькою жили у приміщенні однієї з місцевих шкіл. Тепер винаймають помешкання. Сьогодні жінка вперше прийшла до терцентру за гуманітарною допомогою. У нас в школі повноцінні обіди були. Сніданок, обід і вечеря. І нам не потрібна була ця допомога. Потім почали кормити один раз. Ну а так як ми переїхали на квартиру, тепер потрібні продукти, тому ми сьогодні приїхали. Перший раз ми тут отримали, але більше отримувати не будемо. Тільки донька з першою групою інвалідності буде отримувати щотижня ось такий набір. Хліб, молоко, вологі серветки, якась крупа, макарони, дві баночки консервів і мило. Продукти та засоби гігієни для дитини отримує киянка Ольга Гніденко. До Тернополя переїхала наприкінці березня, розповідає жінка. Каже, в терцентрі отримує допомогу вдруге. У дитини немає харчування, немає памперсів, тому прийшли для дитини взяти. Продукти харчування тут одноразові, на дитину можна отримувати допомогу. Раз на тиждень. Тепер гуманітарну допомогу отримуватимуть тільки переселенці пільгових категорій, розповідає директор міського терцентру Віталій Хоркавий. За його словами, це пов'язано з тим, що гуманітарних вантажів приходить менше, ніж на початку війни. Ми вже видали близько більше 10 тисяч продуктових наборів для цих людей. На даний час ми обслуговуємо тільки пільгові категорії. Я маю на увазі, це багатодітні сім'ї, сім'ї з дітьми до 3 років, малозабезпечені сім'ї, також інваліди першої, другої групи, сім'ї, де є загиблі. Від лютого в Тернополі зареєстрували майже 27 тисяч переселенців. Половина з них вже повернулися в свої регіони, каже керівник міського управління соцзахисту Володимир Сулима. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.